Вітаю вас, Віктор Тарасов, представник політичної партії «Демократичний альянс» в Чернігівській міській раді. Сьогодні у нас у прямому ефірі в програмі «Ваш хід». Вітаю вас, пане Вікторе. Вітаю вас, пане Надію. Вітаю вас, шановні глядачі. На нашій сьогоднішній зустрічі буду раду з вами поспілкуватися. Я знаю, що в шахи ви граєте добре. Який ви маєте розряд? Зараз особливого часу та можливості грати немає, але в дитинстві десь 2 роки я займався в секції шахів, в дитячій секції, мав, здається, 5-й розряд. В принципі, цікава логічна гра, яка виховує в певні математичні і логічні особливості кожної людини. Якій шаховій фігурі ви віддаєте перевагу на шаховому полі? Ну, я думаю, в кожній логічній, спортивній грі, навіть в політичній грі, головне – це перемога, тобто результат. І всі механізми мають бути налаштовані на досягнення цього результату, в нашому випадку шахової фігури. Тому можна пожертвувати ферзя, виграти гру, а можна не пожертвувати ніякої фігури і також досягти якогось результату. Тобто переваги не віддаєте жодній фігурі на шаховому полі? Я думаю, нормальний майстер, гросмейстер має використовувати всі фігури для перемоги. Ну що ж, про перші кроки у велике життя – наша перша рубрика «Перший хід». У цьому році вам виповниться 35. Досить юний вік для початку політичної кар'єри, але про все по черзі. Ви народилися у Чернігові. Хто ваші батьки? Я думаю, що 35 – це, можливо, вже не зовсім молодий вік. Багато прикладів, коли молоді люди значно в молодшому віці досягали певних успіхів в політичному і громадському житті. Я народився в місті Чернігові, до речі, по лінії матері десь в 5-му-6-му коліні, як є корінний чернігівець. Мій прапрадід похований на Староруському кладовищі, яке знаходиться на вулиці Старобіловській. Батьки мої, так би мовити, радянські інженери, працювали, познайомилися на Чернігівському радіоприладному заводі, тоді він так назвався. Далі батько пішов у лінії комсомольсько-партійній лінії і потім працював вже на державній службі. І зараз обидва батьки на пенсії. До речі, батьки моєї дружини також обидва працювали на радіоприладному заводі, так що можна сказати, що це підприємство зробило значний вклад в розвиток нашої родини. Рідне підприємство для вашої родини. Так, ну для наших батьків. Все ж таки, от хто з ваших батьків, мама чи тато, більше впливали на ваше виховання? Ну, я вважаю, що родина, батьки – це основний фактор, який формує світогляд, формує виховання будь-якої людини, будь-якої дитини, визначає її, напевно, подальші інтереси в житті, в дитячому, юному віці. Тому, звичайно, що для кожної людини батьки – це такі поважний, можливо, навіть святий фактор, який для кожного має бути завжди прислухатися до уваги. Це зараз ви розумієте вже з огляду на певний час. А тоді ви були слухняним хлопцем чи ні? Я думаю, що особливих проблем зі мною не було. В принципі, я виконував ті завдання і ту функцію, які на мене полягали. Тому я сподіваюся, що те, що батьки від мене хотіли, в принципі, я це і реалізував в житті. У вас 2 вищі освіти. Спочатку був Чернігівський державний технологічний університет. Яку спеціальність ви там отримали? Так трапилось, що я майже одночасно навчався в 2 вищих навчальних закладах. Спочатку поступив, як ви казали, в наш технологічний університет, на технологічний факультет, спеціальність зварення виробництва, але, в принципі, швидко зрозумів, що це не зовсім моє. Тому я швидко переорієнтувався і поступив паралельно на юридичний факультет Українсько-Російського інституту, філія Московського державного відкритого університету. На той час це були майже, напевне, не єдиний навчальний заклад, де була юридична спеціальність в місті Чернігові. Тому от так трапилось, що я маю 2 вищі освіти – інженерну та юридичну. Як інженер вам працювати не довелося? Не довелося, в принципі, як казав, по ходу життя зрозумів, що технічна сфера не зовсім це моє.
Взагалі отримані знання, саме математичного профілю і фізика там була, мабуть, на серйозному рівні, вони знадобилися? Звичайно, фізика, математика – це ті предмети, які дають основи логічного мислення людині, які він може використовувати і в інших сферах, в тому числі в політиці, юриспруденції і так далі. Тож інженер стає юристом, врешті-решт, ви закінчуєте Українсько-Російський інститут у 2005 році, але консультації юридичні, згідно з вашою анкетою, ви починаєте надавати вже з 2002 року. Наскільки вони були професійні тоді, ці консультації, як ви зараз це оцінюєте? Ну, дійсно, я почав якби займатися юридичною практикою ще під час студентського навчання в навчальному закладі, саме через механізм юридичної клініки. Це такий інститут, який дозволяє студентам-правникам залучатися до практичної діяльності, надання безоплатної правової допомоги громадянам під керівництвом та наглядом більш досвідчених фахівців, керівників та юристів. І потім вже якось з цієї волонтерської юридичної роботи перейшов вже найбільш професійно. Про кардинальні та важливі рішення у житті – в наступній нашій рубриці «Хід конем». Який крок чи рішення ви вважаєте таким, що кардинально змінило ваше життя чи вплинуло на вашу кар'єру? В принципі, багато було таких факторів, важко виділити основні з них, але я думаю, що саме знайомство та спілкування з видатними українськими правозахисниками, дисидентами, такими як Євген Сверстюк, Євген Захаров, Семен Глузман. Тобто ці люди, які присвятили все своє життя боротьбі за громадянські права тоді ще в Радянському Союзі, а потім вже в Незалежній Україні. Тому саме їх досвід, їх життєвий шлях, можливо, стали для мене найбільш таким яскравим прикладом, який я намагаюся наслідувати. Ви особисто були з ними знайомі, скажімо так, спілкувалися особисто? Ну, звичайно, пересікалися на різних заходах, конференціях, тобто дійсно цікаві люди, цікаві оратори, які мають багато ідей, які мають багатий життєвий досвід, який, я думаю, має стати в нагоді багатьом нашим сьогоднішнім і політикам, і правозахисникам, і громадським діячам. Хтось із них, можливо, став вашим зразком по життю, людиною, на яку ви хотіли бути схожі, чи ні? Звичайно, що люди різні, але звичайно, саме Євген Захаров, який зараз є багаторічним керівником Харківської правозахисної групи, єдиним натхненником Української Гельсінської спілки з прав людини, є той людина, яка і досі активно працює у сфері прав людини, розробляє політику у сфері прав людини в Україні, до якого прислухається як політики, так і міжнародна спільнота. Тому, я думаю, це один із моїх головних наставників та вчителів. У 2006 році ви стали виконавчим директором громадської організації «Чернігівський громадський комітет захисту прав людини». Що та хто потрапив в зону вашої уваги? Головне завдання нашої громадської організації – це надання безоплатної правової допомоги всім громадянам, які до нас звертаються. В першу чергу, це вразливі верстви населення. На даний час ми маємо різні пріоритетні групи, звичайно, на цей час учасники АТО, вимушені переселенці, інші вразливі групи, які постраждали внаслідок тих подій, які ми маємо сьогодні в нашій державі. Звичайно, є у нас інші напрямки діяльності, які стосуються, в першу чергу, правопросвітницької діяльності, навчальної, адвокаційної, тобто пропагування та передача нашого досвіду для інших громадських активістів, для різного роду посадовців, чиновників та в тому числі і журналістів. Все, що стосується просування та захисту прав людини, як на рівні нашого регіону, так і в Україні в цілому. Дійсно, напрямок вашої роботи дуже цікавий, важливий. А все ж таки, що чи хто, можливо, спонукав вас до громадської діяльності, до громадської роботи? Ну, в принципі, це було, напевне, стечення обстоятельств, якби можна так сказати, що дійсно спілкування з різними людьми, які мають великий досвід, велике бажання щось змінити в державі, в захисті прав людини. І всі відносини зробили важливий вклад в розвиток моєго світогляду.
У 2013 році ви стали регіональним представником Уповноваженого Верховної Ради з прав людини з моніторингу додержання прав і свобод громадян, які перебувають у місцях несвободи. Як часто доводилося бувати за ґратами у місцях позбавлення волі? Дійсно, з 2012 року в Україні запроваджений так званий національний превентивний механізм, який працює на базі Офісу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. В рамках цього механізму залучаються громадські активісти, громадські монітори, які за дорученням Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, які так ще називають омбудсмен, за дорученням омбудсмена, мають право безперешкодного, без попередження, можливість візитів до різного роду місць несвободи, метою моніторингу та виявлення різного роду порушень прав людини. Що таке місця несвободи? Тобто це установи та заклади, які характеризуються трьома основними критеріями. Це те, що люди там обмежені в пересуванні або знаходяться позбавлені волі. Вони тоді поміщаються в ці заклади за рішенням певного адміністративного, судового або державного органу. І третій критерій – те, що люди там знаходяться під повною опекою держави, опікою держави. Тобто це як класичні установи, наприклад, як дитячі ізолятори, виправні колонії, а також будинки-інтернати, військові гауптвахти, центри тримання біженців, психіатричні лікарні і так далі. Тобто це десь 6 тисяч таких установ, які є наразі в Україні. І от в середньому десь раз на місяць я як громадський монітор, тобто це повністю громадська робота, яка не оплачується, відвідуємо в основному на території Чернігівської області, але також іноді за межами Чернігівської області, такі установи з метою виявлення системних проблем, виявлення порушень умов тримання, відношення до утримуваних, до ув'язнених, до хворих людей. Потім складаються відповідні аналітичні записки, рекомендації, які передаються вже певним органам та прокуратурі або керівництву цих органів, на яким них реагують підприконю. Взагалі на ваші звичайно, критичні зауваження? Звичайно, якщо помните, от, наприклад, в минулому році, напевно, весни було доволі скандальна резонансна ситуація на Чернігівщині, коли громадські монітори виявили значні порушення прав людини в двох будинках-інтернатах, в Левоньках та в Любічі, де утримуються люди з інвалідністю, люди з вадами здоров'я, з розумовими вадами, які знаходилися в жахливих умовах, майже середньовіччя, які долучалися до недозволеної праці, в поганих умовах харчування, проживання і так далі. Це саме виявили ці громадські монітори. А, наприклад, прокуратура, яка мала постійно відвідати ці заклади і виявляти ці порушення, на жаль, не бачила ці проблеми до цього. А зараз відбуваються певні зміни в пенітенціарній службі, і зараз певні зміни відбуваються і в правовій системі, говорять багато про судову реформу. З вашої точки зору, ми дочекаємося позитивних змін, чи обмежимося дійсно тільки розмовами? Ми маємо дочекатися, бо іншого шляху у нас немає. В принципі, реформа судової системи у нас обговорюється і на цьому наголошується ще моменту отримання незалежності. На жаль, бажання впливати на судову систему завжди було прерогативою і пріоритетом для різних політичних сил, фінансово-олігархічних груп. А ключ до всієї реформи, в тому числі судової, правоохоронної, це забезпечення принципів незалежності, кардинальне оновлення суддівського складу, забезпечення жорсткого громадського контролю над процесом відбору та призначення суддів, громадський контроль над моніторних над способом життя, над видатками та доходами суддів. Ну і, звичайно, достойна заробітна плата та матеріальне забезпечення самих суддів, щоб люди не мали якісь спокуси щодо яких там корупційних зловживань. Ми бачимо, що зараз іде активна реформа сфери поліції, міліції, тобто які трошки випереджає інші сфери правоохоронних органів, як прокуратуру чи судову систему. Але я сподіваюся, що під, ну буду казати примусом, а під впливом міжнародної спільноти, цивілізованих західних країн, в принципі, українська держава зможе ж таки реформувати основні такі важливі інститути нашої держави.
Ви відносите себе до числа оптимістів у цьому питанні, я так розумію? Не те, що оптимістів, а в принципі іншого шляху у нас немає. Або ми зробимо такі реформи, або ми можемо взагалі загубити нашу державу. Сеанс одночасної гри. Наступна наша рубрика. Тож ви можете зателефонувати до нас, долучитися до нашої розмови і поставити запитання до нашого гостя. Телефон 77 40 27. Телефонуйте буквально зараз, тому що ми зможемо вивести прямий ефір не більше двох запитань. А ми продовжуємо. Ваше політичне життя. З якою політичною партією зараз ви йдете по життю? В принципі, з дитинства цікавлюсь політичними подіями, цікавився завжди історією, політологією. Слідкував за подіями, як в державі, так і в світі. Завжди не виключав для себе можливість особистої участі в політичному житті. В принципі, останні два роки кардинально змінили систему політичного життя в нашій країні. Ми бачимо, що люди, на жаль, розочаровуються в політиках та політичних силах, які прийшли до влади після Революції Гідності. Дійсно, це шанс для нових політичних сил, для нових політичних ідей. Дійсно, минулого року я приєднався до Демократичного альянсу, до цього також слідкував за діяльністю цієї політичної сили. Це дійсно амбіційна, нова проукраїнська, проєвропейська політична сила, за якою, я сподіваюся, велике майбутнє. У нас є телефонний дзвінок. Давайте послухаємо нашого глядача. Ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Я Примаченко Люхтина Борисовна, і от мене такий вопрос беспокоїт. Скільки не обращаєшся, просто відписки дають. Ну, на настоящий момент мене беспокоїт такий вопрос. Я от плачу регулярно квартплату, а у мене отключили этот междугородку. Я не могу никуда позвонить. Ни родственникам, ни по работе, по делу. До кого это можно достучаться? Виктор Петрович вас или как вас? Владимирович. Виктор Володимирович, дякуємо за запитання. Дякую за запитання. Ну, як ви знаєте, послуги зв'язку не входять. Переплату послуг стаціонарного телефону забезпечує Укртелеком. Зараз це вже, наскільки я знаю, приватна компанія. В будь-якому разі можете звертатися до нашої організації. Для початку треба вивчити ситуацію, чому ви не можете користуватися телефоном. Якщо ви дійсно відключили за неоплату, то це треба вирішити це питання з постачальником послуг. Але якщо ви справно оплачуєте послуги, в тому числі телефонного зв'язку, треба питання вирішувати вже юридичним шляхом. Предметно. Да. Тож, Демократичний альянс – це ваш перший союзник на політичному полі? Чи були і інші політичні партії? В принципі, це перший, як ви кажете, союзник. Як я казав, в минулому році приєднався до цієї політичної сили. Я вдячний молодій команді Демократичного альянсу, які повірили мені, довірили. Я, в принципі, прикладу максимум зусиль, щоб оправдати цю довіру і довіру виборців, які проголосували за мене, щодо Демократичний альянс. Корпусу, які пріоритетні завдання перед собою як депутат Чернігівської міської ради ви ставите? Ну, політика демальянса особисто мене буде саме в зміні підходів до вирішення питань громади, вирішення проблем життєдіяльності міста, забезпечення максимальної прозорості всіх без виключення служб та міських органів. Максимальний контроль за ефективним використанням коштів, використанням комунального майна, землі, тобто забезпечення максимальної підзвітності перед виборцями, налагодження контакту з виборцями. Ви член комісії з питань регламенту, законності, прав і свобод громадян та запобігання корупції. Як ви вважаєте, прийнятий регламент на другій сесії Чернігівської міської ради, чи дозволить він депутатському корпусу плідно працювати?
Ну, депутатські комісії вже сформовані, але ще не було жодного засідання. Сподіваюся, на наступному тижні такі засідання вже відбудуться. Щодо регламенту, дійсно, це важливий процедурний документ, який визначає порядок та інші аспекти роботи міської ради, призначення посадових осіб, роботи депутатських комісій і так далі. В принципі, майже місяць працювала робоча група з розробки цього регламенту, яка складалася з представників всіх фракцій, які представлені в міській раді. За ініціативи Демальянства та громадських активістів були погоджені прогресивні інноваційні норми щодо забезпечення безперешкодного доступу на засідання міської ради та комісії депутатських. І щодо публікування суспільно важливої інформації і так далі. Але, на жаль, під час останньої сесії міської ради окремі ці норми були практично з голосу викреслені за ініціативою окремих політичних сил. Я думаю, що це було зроблено з метою, в принципі, залучити можливість вирішити окремі питання на рівні міста непрозорим та кулуарним шляхом. Тож є можливість ще попрацювати, звичайно. А у нас є телефонний дзвінок, ми слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Віктор Владимирович, как хочется все-таки сказать вам, что действительно смена власти коррупцию не останавливает. А на нашей «Мы дети войны» чернобыльской все это постановили, и нас надо убивать, чтобы не умели воровать. Орудие труда, кровтучка, кучмучка всегда. Но что делать нам, когда у нас такое беззаконие? И хоть уже... Соколова убрали, прийшов другой, так і ответів нет никаких. Що делать? Куди обращаться? Конкретний вопрос ми не услышали, к сожалению. Конкретний вопрос у мене. Я дала ліквідатора ЧС первой категории уже 11 лет. Он на кладбище лежит. Ліквідатор первой категории, 45 лет стажа, экскаваторщик, герой труда. А меня шантажируют, что я уже никакая не вдова звериного солдата декаб 58 года. И хотели уже солдатскую пенсию, уже мне, мол, 2300 получаю, я отказалась, и с июля месяца льготу отменили. И спасибо, хотели... все понятно. То есть речь идет о льготах для определенных категорий людей. Звичайно, чтобы... поставити якийсь діагноз, вирішити шлях цього питання, треба, щоб шановна телеглядачка до нас звернулася, будемо вивчати питання щодо льгот. Але, як звичайно, ми бачимо, що в умовах тієї складної політичної і соціально-економічної ситуації в державі, бачимо, що уряд, парламент намагається максимально звузити отримання людьми пільг та соціальних виплат. Звичайно, що можна послатися на зовнішню агресію, окупацію частини території, але ми бачимо, що, на жаль, уряд не справляється з економічною ситуацією, і в першу чергу це відображається на найбільш незахищених, вразливих верствах нашого населення, в першу чергу пенсіонерах і інвалідах. Ну, зараз рубрика «Твоя королева», будемо говорити про особисте. Ви одружені. Хто ваша дружина? Так, я одружений. Моя дружина працює також в нашій організації. Так, ну так, трапилось, що ми майже одночасно прийшли працювати в організацію. Там, звичайно, познайомились, працювали разом і так далі вирішили йти по життю разом. Хто в домі Тарасових головний? Ви, діти чи, можливо, ще хтось? Ну, я як... правозахисник, демократ, не сприймаю такого поняття, хто головний. В принципі, я вважаю, що в родині має бути паритет, баланс інтересів. І всі абсолютно рішення в нашій родині приймаються більшістю в два голоси. Два проти нуля. Колегіально. Да. Але ж ви живете з батьками. Як часто збираєтесь за великим сімейним столом? Звичайно, якщо ми живемо з батьками... маємо багато можливостей збиратися за столом. Нещодавно пройшли новорічні різдвяні свята. Звичайно, ми зустрічалися. Дійсно, що проживання з батьками, воно
накладає якісь певні особливості, обов'язки, але з іншого боку, це трошки звільняє часу щодо догляду за дитиною. Адже дійсно, у вас двоє дітей, син і донька? Поки що один. Один? Да, ну, в принципі, як... Є перспектива? Да, є перспектива, да. Так, хто виховує, хто займається вихованням, чи довіряють вам цю справу, чи є час? Звичайно, що виховання дитини – це спільний обов'язок. І батька, і мати, і дідусів, і бабусь. Звичайно, що більш дитина проводить більше часу з матері, адже батько останнім часом не так часто з'являється вдома. А взагалі, яку домашню роботу доручають саме вам? І чи доручають? Звичайно, доручають, що чоловік, батько має обов'язок виконувати певні завдання по господарству. Все, що доручать, все, що не зробили в день без батька, доводиться робити. Тож не відмовляєтесь з жодних обов'язків, які на вас покладаються. Які квіти ви зазвичай даруєте своїй дружині? Звичайно, будь-яка жінка полюбляє квіти, але я все ж таки сторонник дарувати більш практичні речі, які подалі можуть бути використані для господарства, для там, дозвілля і так далі. Де зазвичай ви відпочиваєте зі своєю сім'єю, з родиною, з дітьми? Не так багато вільного часу, але ми полюбляємо саме віддих, відпочинок на природі, полюбляємо на вихідні виїжджати з палатками, з якимись такими нарядями, рибалити на Десні, на Дніпрі, на Київському морі, тобто є у нас такі. Тож в межах України чи все ж таки за кордон намагаєтесь вирватися? Ну, звичайно, що в таких умовах, які ми проживаємо, немає можливості особливо їхати за кордон. Тому намагаємося відпочивати на природі біля міста. Наступна наша рубрика «Бліцгра. Короткі запитання, короткі відповіді». Ви проходили навчання та стажування в рамках правозахисних курсів та програм в країнах Європейського Союзу та Канаді. Які уроки для себе винесли? В першу чергу, це дотримання принципу толерантності, сприяння різноманіттю, адже під час участі в таких навчаннях, стажуваннях приходилось доводити спілкуватися з різними людьми, з різних країн, з різних національностей, з різними віросповіданнями, там, як країни Африки, Азії, тобто люди, які мають особливі, не завжди зрозумілі для нас потреби, вимоги, якісь інтереси. Тому я по житті йду з такими от ідеями щодо дотримання принципу толерантності та поваги всіх без винятку людей, незалежно від раси, віросповідання та політичної приналежності і так далі. У 2011 році ви були членом комісії з питань попередження катувань при президентові України. Чи вважаєте ви роботу цієї комісії продуктивною? Дійсно, був такий орган, який якраз передував створенню національного превентивного механізму, про який ми сьогодні вже говорили. Це був такий конституційно дорадчий орган, створений при президенті, який складався з досвідчених українських правозахисників, юристів, адвокатів, які, в принципі, намагалися розробити стратегію в сфері попередження катувань в країні, дотримання прав людини. Я дуже вдячний за можливість працювати в такому органі, адже те мені дозволило налагодити багато різних контактів з іншими фахівцями в Україні, в тому числі в сфері правозахисту та юриспруденції. Ваша громадська правозахисна організація, якою ви опікуєтесь, надавала чимало юридичних консультацій для простих українців, чернігівців. Як багато людей за цей час до вас звернулося? Чи рахували взагалі? В середньому до нас звертається понад 1000 людей за рік. Звичайно, це залежить від періоду року, від соціально-економічної ситуації в країні, в регіоні. Адже, наприклад, якщо там цієї осені це найбільш тренд такий, це питання ЖКХ, отримання субсидій, перерахунок пенсій. Наприклад, тією весною більше питань було пов'язане з нерухомістю, успадкування, аліменти і так далі. Тобто, звичайно, що ці люди, які не можуть отримати інформацію щодо своїх питань, не можуть
долучитися чи залучити платних юристів, звертайтеся до наших організацій. Які книги ви читаєте і чи є час на читання? На жаль, особливо часу на читання книг немає. Я, в принципі, віддаю перевагу читанню газет. В першу чергу, чинівські газети, які я виписую майже всі, для того, щоб мати свіжу виважену інформацію щодо подій, які відбуваються у нас в регіоні. Яке у вас авто? У мене авто, мікроавтобус Renault Boost 2006 року випуску. Чому мікроавтобус? Адже через сферу діяльності доводиться багато перевозити людей, учасників правоосвітніх заходів, семінарів, привезти обладнання для проведення заходів. Тому такий габаритний авто стає в нагоді. Ви його купили власним коштом, чи вам його подарували взагалі? Ну, звичайно, що було куплено власним коштом. Ніхто ж хто наш час дарить машини. Ну, батьки, наші підтримка і опора. Ви любите футбол? Так, звичайно, навіть в дитинстві паралельно участь у шаховій секції. Я певний час ходив на спортивну секцію футболу. Звичайно, і зараз час від часу граю в футбол. Постійним являюсь постійним вболівальником. Слідкую за подіями в футболі. Звичайно, що улюблена команда – це «Динамо Київ». Я думаю, для всіх українських вболівальників це найбільш така трендова команда. А все ж таки, ви більше вважаєте себе вболівальником чи футболістом? Ну, останнім часом більш вболівальником. Чи зможе новообрана Чернівська міська рада працювати плідно? Навіть, я б не казав би слово «може», воно має працювати плідно. Якщо не буде результату, то виборці наступних виборів покажуть своє відношення і оберуть інший наш законодавчий орган на рівні міста. Тому я думаю, всі без винятку політичні фракції мають об'єднатися для вирішення нагальних питань громади та міста. З яким гаслом ви йдете по життю, якщо воно у вас є? В першу чергу я намагаюся відноситися до всіх людей так, як хочу, щоб вони до мене відносились. Тобто дослухатися до проблем людей, почути їх і так само себе поводити. Де та як можна знайти представника правозахисної організації та депутата Чернівської міської ради від політичної партії «Демократичний альянс» Віктора Тарасова? Адреса громадської організації та приймання депутатів знаходиться майже в центрі Чернігова, по вулиці Горького, будинок 57. Це між вулицями Київської та проспектом Перемоги. Наш телефон 612-532, тобто завжди звертайтеся в будь-який робочий день з 10 до 17 години. Дякую. Нагадую, сьогодні у нас у прямому ефірі був представник Чернігівської міської ради, депутат від політичної партії «Демократичний альянс» Віктор Тарасов. На все добре, побачимося.